розмова на живому радіо Воскресіння. На живому радіо Воскресіння стартує добра розмова. Веде її Галина Бабій. Моє вітання всім, хто дивиться і всім, хто слухає. Це спільний проект Живого радіо Воскресіння і Живого телебачення. І я щоразу нагадую, що на всіх наших ресурсах, а це сторінки Живого телебачення і Живого радіо в соціальних мережах, зокрема в мережі Facebook, і на каналі Живого телебачення в мережі YouTube, можна дивитися і слухати цю програму. Ми вже зробили серію програм, де знайомили наших слухачів і слухачок із парафіями, зокрема Київщини, і не тільки Київщини. Тому що вважаємо, що це важливо розуміти, як греко-католики гуртуються для того, аби розвивати вже існуючі парафії чи започатковувати нові. Сьогодні в полі зору нашої програми парафія Преображення Господнього Української греко-католицької церкви в Гостомелі. І наш гість сьогоднішній – отець Роман Славич, адміністратор парафії Преображення Господнього Української греко-католицької церкви Господнього. Української греко-католицької церкви у Гостомелі, перепрошую. Слава Ісусу Христу, Отче! Слава Нікі Богу! Рада, що ви сьогодні з нами. Дякую взаємно. І рада, що ми зможемо розповісти і про життя парафії, і супутні служіння, які відбуваються в Гостомелі. Гостомель – це одне із тих міст, яке зупинило, власне, наступ ворога на Київ, взявши на себе всі удари, взявши на себе, зрештою, окупацію, всі жертви, всі руйнування. Гостомель – місто-герой. І зрозуміло, що велике значення цього містечка, яке до війни було квітучим таким передмістям, де багато будувалося, де розвивалася інфраструктура, де багато селилося людей, і навіть тих людей, які втікли від війни ще в 2014-му, 15-му, 16-му роках, воно стало таким щитом, який врятував столицю, який не дав висадитися десанту московському. Ми знаємо, що туди летіли вертольоти. Зрештою, Гостомель встояв. І дуже радісно нам сказати, що в Гостомелі розвивається парафія Преображення Господнього Української греко-католицької церкви, про яку нам отець Роман, вочевидь, сьогодні і розповість. Давайте знайомитися ближче з парафією Отче. Коли вона почала своє служіння? Як вона організувалася в Гостомелі? Ну, все почалося з того, що я отримав призначення від блаженнішого через руки Володики Йосифа на служіння у Гостомелі. Це десь було в листопаді 21-го року. Ось. І для мене було постане питання, завдання, щоб організувати громаду вірних, і так зареєструвати громаду і почати розвивати власне життя самої нашої парафії в Гостомелі. Ось. Ми почали ближче до грудня збирати людей і відтак оформлювати документи всі необхідні. Ось за цей період різдвяних тодішніх свят. Січня 22-го року, то ми вже так приготували пакет документів. Тобто це саме перед повномасштабною війною? Так, так, так. І я 24 лютого вже збирався весь пакет документів на необхідний для реєстрації в державних органах влади відвести в Київську власне, ОДА. І я не доїхав. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Ой. Гостомель чи не першим відчув атаки російські. Та, ще раз нагадую, туди вертольоти полетіли, там було спроба висадки десант. Це був аеродром Антонова. Так. Ну, і відразу та сторона Буча Гостомельника була вже цей, ну, і відповідно потім був їм Мощуні. І так, так. Бо це є одна об'єднана територіальна громада, власне, Гостомельська. За винятком Буча, бо Буча окремо є. Ось. Ну, і ми тримали постійно контакт з нашими парафіянами, їх тоді налічувалося 5 сімей, це було 10 осіб. Ну, і коли ми вже так, я вже знав, що вони всі вибралися в безпечному місці, згодом я і свою сім'ю вивіз в безпечне місце, потім повернувся вже через тижні-три. Правда, не в Гостомелі, бо він був ще тоді під окупацією. Це десь було 20 березня, тоді я приїхав сюди в собор і тут допомагав при служінні. Відтак, коли вже звільнили, я пригадую ті дні, доби навіть, коли
виганяли російські війська окупаційні з Гостомеля, чути було сюди на лівий берег, як працює наша артилерія. Та, і так був такий, я так чув, такий вихід завжди, що 30 хвилин, такий, знаєте, як годинник можна було звіряти. Ось. А це дуже тішило. Це вже їм насипали наші. Та. І 2 квітня, власне, було звільнення з-під окупації самого Гостомеля. Ми, коли вже була можливість, відразу тут ринула така гуманітарна допомога в Київ і вся Київщина. І далі наші священники супроводжували гуманітарну допомогу на Чернігівщину, всі інші міста. Мені здається, що саме гостомельський міський голова загинув, так, здається, розводячи допомогу. Так, ну це якби ще... вважалося селище міського типу, зараз би, згідно закону, мало би вже... То це селищний голова, чи як так, називається? Так, селищний, так. Ось пан Юрій Прилипко. Ну, згідно того, як оповідали вже його односельчани, що, власне, своїми 2 помічниками там розвадив допомогу. І самих обставин, причин, власне, я не знаю до кінця, так, але, власне, допомагаючи іншим, він загинув за свою Він залишався на своєму місці, виконував свою працю, свою місію до кінця днів своїх. Він не зрадив свою громаду. Ну, треба бути вдячним за той його, знаєте, подвиг такої людяності. Так. А наскільки, якщо можна запитати, до війни у вас були налагоджені контакти? Не було, тому що я тільки знайомився з людьми. Та, а з місцевою владою я ще так і не мав часу знайомитися. Вже контакти почалися, ще я хотів перед тим закінчу те, що я хотів сказати, що ми почали через місцевих волонтерів допомагати людям, потерпілим в окупації, тому було організовано також кілька разів доставка продуктів через волонтерів Гостомеля до людей, яких звільнили. Потім я вже контактував, коли ми могли вже заїжджати в Гостомель, тоді вже, власне, пробував контактувати з місцевою військовою адміністрацією, представниками, щоб якось знати, скоординуватися, куди, кому треба, що допомогти. А потім, ну, так вийшло трошки природньо, може, спонтанно, що були вже місцеві наші люди повернулися з громади, з парафіяни, вже з іншими людьми, волонтерами і місцевими мешканцями налагодив контакт, зокрема, через соціальну місцеву службу. І ми так відвідували тих людей, які були найбільш таких кризових ситуацій, це зруйновані мали помешкання, педагоги Гостомелі, зокрема, 2-го ліцею. Це ліцей, який знаходиться на території військового містечка біля аеропорту Антонова. І це весь територія всього військового містечка. Вони там і вчителі і проживали, і там ліцей знаходився. І ми так їх підтримували, допомагали. Ось. А так, наше таке служіння почалося з літургії пасхальної в квітні 22-го року. Тобто, все-таки Великдень 2022 року ви відслужили на парафії в Гостомелі. Так. І це було такий знак, що воскресіння, воно настало саме на парафії. Ну, це так співпало, бачите, бо хіба 20 квітня відкрили на заїзд в Гостомель, бо тоді саперець і інші служби не проводили перевірку, знешкоджували всі небезпечні предмети. Ось. І я через наших парафіян мужчинки повернувся і кажу, ну, я хочу вас відвідати, пропоную, кажу, знаєте, таким добрим знаком перемоги над російськими окупаційними військами є наше звільнення Гостомеля. Кажу, і тут така духовна подія, Пасха теж, торжество перемоги і звільнення. Так. Кажу, давайте це, спитайте, чи люди мають бажання. Ну не буду я так, знаєте, нав'язуватися. Ну і вони спитали, ми приїхали в житловий комплекс, це відносно новий, тому що він десь в 2014-му чи раніше навіть почав забудовуватися. Так, і тоді багато переїхали ті люди, які проживали в Донеччині, Луганщині, Крим. Так, я ж про це їх сказала, що і в ті нові забудови заїхали, так. І я приїхав, ми так просто небо, парковка там, були тільки 2 машини, вона так пошарпана тими осколками.
І ми так просто небо, гарна була погода дуже, виднявся столик і помолилися літургію. Щоб не здивували, от така щирість тих людей, які брали участь, мають такі пам'ятні світлини з того. І на заставці в Фейсбуці, сторінці парафії, стоїть оця перша фотографія Пасхи 22-го року. Це для мене цікаво, особлива подія. Скільки парафіян тоді прийшло? Чи може навіть ще й не парафіян? Це не парафіяни, я би сказав. Це місцеві жителі цього комплексу, з яких вже потім залишилося, і в числі яких були наші парафіяни, і потім ще додалися. Я їх десь нараховував до 30 людей. Ось. Наскільки зараз парафія численніша? Зараз важко так якось однозначно сказати, бо є люди, які приходять, і потім вони якось нерегулярно ходять. Я би так зібрав їх щодо такої присутності під час недільної літургії, це є до 15 осіб. Так? Є така третина, що вона не пропускає, так? А є кожна неділя є на літургії, а є такі, що чергуються, знаєте, і їх я би, може, зібрав, може, до 20-ки. Я так собі думаю. Ось. Ну і є десь 5 діток, може 7 вже, не пригадую. Немає, напевно, такого адміністратора парафії, який би, починаючи із першої літургії «Просто неба», не мріяв про храм. Чи не на тому місці має постати храм, отче? Поблизу. Ми почали, потім я запропонував після літургії пасхальної, кажу, мені ж допомагав наш співбраткий випускник семінарії Ярослав Кузишин. Ось, і ми тоді запропонували людям, що от давайте ми можемо молитися кожну неділю, якщо є потреба, якщо є запит, так, і зголосилися. Ми тоді почали молитися в офісі ЖЕКу, житлового комплексу «Парктаун», це напівпідвальне приміщення. Яких ми тільки вже розповідей не чули, і там про бібліотеки, і про якісь офісні центри, які виділяли кімнатки, де починали свою історію парафії. Ви ж починали з ЖЕКу, я так розумію. А, це взагалі було упередження трохи потім, коли інші люди повернулися, такі думали, хто такі, які сектанти там моляться, і було упередження трошки, що от як так, в ЖЕКу. Як мені одна сказала жіночка, от згодом ж ми вже так більше півроку молилися, десь на в осінні 22-го року, каже, знаєте, в ЖЕК переважно ходять якісь з'ясовувати стосунки, а тут ви молите. Я думаю, що це приміщення тільки отримало тільки новий дух, наповнення. Та, до речі, працівники ЖЕКу ділилися зі мною таке враження, що кажуть, знаєте, почали молитися трошки якось мирніше стало, так трошки якісь питання гостре, легше почали вирішуватися. Кажу, о, бачите, не дарма. Ну, власне, так. Ось. І кажу, ми як зайшли на перші півтора місяця, десь було все так закладено гуманітарною допомогою, це був якби гуманітарний центр. Ось, і тих 5 людей, які так зголосилися, потім щонеділі вони були, вони сьогодні і по сьогодні день зголосилися. Один з них такий Роман є, наш парафіянин, він я повинен був через певні обов'язки відлучитися, так не кожну неділю на літургії був за заміну, а він ще ні одна літургія не пропустив недільної. Це для мене такий вірний парафіянин. Ось. І взагалі дуже тішуся на нашу парафію, такі дуже живі парафіяни, вони активні в всіх тих сферах. І так. Ми от, власне, зайшли, ми молилися, буквально вистачало місця на столик і на нас 5 на літургію. А потім вже почали звільняти той гуманітарний центр, бо вже не було такої потреби, і ми вже нам дозволили так, що неділі і свята молитися. Ми так молилися. Ну, як кажуть, в добрий час ви почали історію парафії у лиху годину, скажімо так, в годину повномасштабної війни, але як кажуть, ми не вибираємо часи, вони настають, і ми живемо і маємо гідно їх прожити. Особливо, якщо ми саме в часи таких важких випробувань ще і започатковуємо важливі справи і робимо важливі вчинки, робимо добро для інших. Я тому кажу це, тому що саме в Гостомелі в листопаді минулого року, так, в день собору святого архістратига Михаїла було відкрито... Так, за новим календарем було відкрито перший центр зцілення ран. Це велика програма
Патріаршої фундації, угу. «Мудра справа». І ці, напевно, центри зцілення ран будуть тепер відкриватися по всій Україні. Особливо чекає на ці центри зранений Схід, зранений Південь, Донбас, можливо, і визволений незабаром тимчасово анексований Крим. Ми би в це дуже-дуже хотіли вірити. Наскільки є спорідненими діяльності парафії і цього центру? Наскільки ви взаємодієте? Тому що я ж пам'ятаю, і про це повідомляв сайт Української греко-католицької церкви, що саме ви зустрічали владику Йосифа Міліна, який приїхав освятити центр і дати йому духовний поштовх для істома. Ну так, ми вдячні, я разом з парафіянами, владиці Йосифу, що він такий здійснив такий перший душпастерський візит нашої громади, так, і освятив з нагоди цього центру «Синя ран війни». Та подія дуже така, особливо так відклалася в пам'яті людей, і справді вдячні владиці за ту подію. А насамперед вдячні ми самі нашій патріаршій фундації «Мудра справа». Тому що, ну, в принципі, ту діяльність, той вектор такого соціального служіння, який обрала «Мудра справа», ми започаткували ще від того, як ми ще навіть моя нога не ступила на гостеблі. То ви вже долучилися до того? Так, ми відразу надавали гуманітарну допомогу. Разом з тим, знаєте, зауважив я, що не завжди хотіло просто, щоб ти приїхав з чимось руками. Та потім, як мені одного разу ті педагоги з Гостомеля, так ми спілкувалися, і так просто така простодушна атмосфера, кажуть мені, знаєте, отже, та колись прийти просто поговорити. О, і я побачив, що є така необхідність спілкування. Я такий був завжди закритий, такий трохи. Я з іншими незнайомими людьми ніколи не обнімався. І для мене от досвід вже праці в Гостомелі і такі, знаєте, час війни, знаєте, відкрило таке мистецтво, як просто таке безпосередньо щиро обійми, і це такий момент такої підтримки, навіть людину, куди не дуже знаєш, яка тебе не знає. Так? Знаєте, оці обійми, вони перестали бути чужими в час війни. О, важте, і воно так, ну, обій якоюсь такою особливою теплотою. Ось, і чесно, то хотів ще сказати, що от, незважаючи, що це трагічний час війни, період, та, здавалося, що як, що робити, але це є також особливо благословений Богом час, бо Бог діє. Бо і різні випадки були, я навіть не пригадаю. Навіть просто щось організувати, я їдеш, і ти не знаєш, на що ти їдеш. З ким ти там зустрічнеш, щось вийде. Але Бог веде тебе, ти туди їдеш. Так, так. І от я їхав, потім от ти їдеш втомлений, така, знаєте, як казав одного разу наш проект, я Дрогобицький духовний семінарій закінчував, це теперішній владика Григорій Комаренко. Казав, що я вам бажаю, браття, такої, знаєте, відчуття від вашого служіння, такої відчуття солодкої втоми. І я його слово пам'ятаю будь-яке. І от коли їдеш, трошки якби попрацював, то послужив, навіть ті ящики поносив, так, з людьми поспілкувався, їдеш вдома, але ти відчуваєш таку солодкість того, що от справді, незважаючи на таку трудність, є все-таки певний результат і ефект. Ось. І що я зустрів у цей момент, люди відкриваються і така людяність з їхнього боку. Мене вразили перші слова, коли я приїхав, кажуть, от що вам допомогти? І мені відповіла така наша пані Світлана, каже, та дякуйте Богу, ми живі, здорові, цілі, дякую за допомогу, але давайте візіть за тим, хто має потребу більше, ніж ми. І я був в шоці, мене так посадайте, отака думка людей, які ось щойно звільнилися від окупації, думають про інших людей. Пережили ці жахи і думають. Я вражений був просто, я не знав. О, і наша допомога потім проявилася, що ми взимку допомагали з опаленням, з дровами на опалення, та і вже так, знаєте, ми дійшли до тої точки, що треба трохи розширити діяльність, а ми вже не мали дуже ресурсу такого. І справді для нас таким ресурсом виявився той проект «Мудрої справи» Центр зцілення ран війни. Тому що, наперше, це є місце, де ти вже трошки господариш, так? Вже місце, в якому ти трошки стабілізувався, є видима твоя присутність і якась відбувається стабільна праця вже на одному місці. І це все видно. Ну, десь. Це є зручно. Отже, патріарший економ отець Любомир Яворський, коментуючи відкриття цього центру, сказав, що він має потрійне
потрійне значення і потрійне служіння. Так. Можете нам розказати? Та, так, задумувався, що це є такі три напрямки служіння тих центрів сіньоран. Це є гуманітарний напрямок, тобто це буквально роздача допомоги продуктової, гігієна, інший вид допомоги. Так? І те, що ми робили, і ми продовжуємо робити завдяки і підтримці мудрої справи, завдяки раніше ще і тепер продовжуємо підтримці спільноти лицарів Колумба України, Каритасу Київ, інших спільнот, так що ми дуже вдячні за таку гуманітарну таку допомогу продуктами і іншими речами. Це також... ви вдячні за те, що вони допомагають вам допомагати потребуючим. Так, так, так. Власне, от, дуже такий добрий досвід в мене кооперації і співпраці з іншими благодійними організаціями, які от ми є на місці, кажемо, є така потреба, і якщо є якісь є можливості, ми тоді якось стараємося реалізувати. Я от дякую всім людям, які долучаються, чи пожертвою, чи працею, будь-чим, до таких добрих справ. І справді, це, ви б бачили люди, очі тих людей, які отримують допомогу, ну, словами писати ту радість і вдячність, яку вони виявляють, не передати. Дуже, тому, да. Щоб ви розуміли, хто жертвує, то справді він велико, і допомагає іншим, він велику справу робить. Також другий такий напрямок – це психологічна така підтримка. Ну, у нас це десь виходило через такі просто безпосередні спілкування, бо ми допомогу давали, відвідуючи адресну людину. Тобто це була нагода приїхати, не просто формально дати допомогу, а познайомитися. І це от момент такої близькості, як для мене з тої людини, так і для тої людини з нашого боку. Пам'ятаєте, ви казали, отче, та просто прийдіть, поговоріть. Так, так. І ось. І тепер ми завдяки Центру сіньоран війни ми маємо де прийняти людей. А приходять? Зараз розкажу, що ми робимо. Ось, і бо в нас до того, ще до того була така спроба, хочемо її далі продовжити, таких семінарів для педагогів, такого психологічно-педагогічного такого напрямку. І такий семінар ми в травні минулого року зробили з пані Наталією Сиродичем. Дуже такий був помічний, тому що це було націлене як педагогу в час війни, ну, виснаження, знаєте, людина особисто має виклики, а тут ще дітейські, яка відповідальність, як знайти такі внутрішні ресурси. І дуже гарні відгуки були. Ось, ми тепер нарешті маємо місце, де ми можемо всіх покликати. А до речі, знову спитаю, багато педагогів прийшло? Поза 30. Поза 30, так. Це тільки гостомельські чи із навколишньої громади? Це, якби, я так розумію, було пропоновано гостомельській громаді, ОТГ, але в основному прийшли з Гостомеля. Гостомель і Горенка. Там, і, вочевидь, ті педагоги з того другого ліцею теж? І вони теж, але там є, у нас є два ліцеї, є перший і другий ліцей, молодша така початкова школа, ось в Горинці є школа, тому от ми їх всіх вітали, приймали. Зараз ми маємо, якщо ми говоримо про таку психологічну підтримку, у нас завдяки Центру сіньоран війни ми організували місце і ми маємо підтримку фахівцями, психологами. Ведемо групу родин полеглих воїнів. Ось відразу після відкриття, наприкінці, чи навіть через тиждень після відкриття, чи може через два, я чи не пригадую, була перша зустріч з нами в нас в центрі. Бо до того я зустрічався з ними два рази в будинку культури, де були такі загальні зібрання, також з нагоди відкриття алеї пам'яті героїв. Ось, і тоді я запропонував, бо я ще раніше сигналізував про це, говорив з місцевою керівничкою відділу культури, така пані Катерина в нас є в Гостомелі, і я кажу, пані Катерину, я думаю, що є десь потреба і слушна така нагода організувати щось подібне. Вона почала їх збирати, я їй дуже вдячний за такий її труд. І потім вона якось вдалося мене представити, я кажу, пропонуємо від імені нашої громади парафії отакий формат праці і підтримки. Ось. І я анонсував, що буде в невдовзі відкриття центру сіньоран війни, і кажу, і в нас буде вже місце, де ми можемо вас стабільно на сталій основі приймати і робити ту групу. Ну, бачите, ми почали зустрічатися в листопаді, раз в місяць точно у нас є зустріч. Минулої суботи ми запросили фахівця-психолога, знову ж таки, завдяки внутрішній справі.
І така пані Олена, вона ще сама мала досвід, коли вона проживала в Криму, а потім з Криму їхала, там окупація, відповідно, 14-15 рік, так, вона вже була якби просякнута тою, знаєте, пережиттям, досвідом. Так. Вона переїхала в Маріуполь, потім ще з Маріуполя в Київ. Тобто в їй близька є тема війни, і вона, власне, такою, знаєте, розуміючою поставою, вона могла також якось промовити чисто як по-людськи до наших, основно це і батьки, ну і є деякі вдови в тій групі взаємної підтримки. І також ми от з її допомогою намагаємося зрозуміти, які є, знаєте, етапи такого горювання, допомогти їм пережити сам досвід втрати. Я був дуже здивований. Я ще навіть до хати не встиг доїхати після нашої зустрічі. Мені вже задзвонили, сказали, слухайте, ми хочемо, щоб у нас частіше була зустріч з психологом. Люди потребують спілкування. Люди не можуть собі хоча тримати того, цей біль і цей трагічний пережитий досвід. До того я чув трошки такі скептичні відгуки. От, була просто ідея, давайте візьмемо психолога. І там психологи кажуть, не нужен, там ще щось. Ну, я тоді так витримав паузу. Ну, добре. Працював я. Як такий психолог. Духовний психологічний, як сказати, експерт. Ну, ми тоді з ними знайшли трохи спільну мову. Ось, і тоді кажу, давайте, є можливість. Є добрий фахівець. Потім скажете відгуки, якщо це, ми продовжимо тоді з нею співпрацювати. І дякую пані Лені, вона погодилася. І ми вже десь на найближчі 3 місяці вклали там певний розклад, що через суботу буде, власне, зустріч з нею, як з психологом. І знаєте, отка все-таки той чинник єдності. Тобто це не є просто група, це створилася справді спільнота. Де всі один одного розуміють, бо кожен, на жаль, я би хотів, щоб ми з ними зустрілися, познайомилися при іншій щасливій нагоді. Але є, що є. Але я їм вдячний, нашим матерям, нашим батькам і нашим жінкам, які втратили наших героїв. Ну, за їхню насамперед таку жертву, чи то є дитина, чи це є чоловік, яку вони віддали для нас. Дякую просто. Не можу інші слів сказати. А друга річ, що вони справді створили таку атмосферу довіри, взаємопідтримку, вони між собою спілкуються в колі спільноти, вітають з днем народження, та навіть коли є пам'ятники, такі річниці, що тоді поліг син чи донька, навіть є такі нас, що навіть доньки воювали. Звісно, так. І одна з них, на жаль, полегла на полі бою. І вони один одного підтримують, що от той день дзвонять, співчувають, запевняють молитві, і ми так один одного підтримуємо. Ось. І тут важливий той момент є, що в тому контексті такої духовної, у нас зустріч як є? Є поминальна літургія, опісля панахида з нашими полеглими воїнами, чаювання, таке спілкування, коли трошки, знаєте, перекусити щось, бо це зранку всі їдуть, і не всі живуть у Густаві, не треба добратися. І, відповідно, там тема розмови була мною пропонована, потім, власне, вже ми запросили психолога пані Олену. І вони десь в контексті того всього, вони почали ще раніше, десь місяців два тому, чи як, робити щось, готувати енергетичні батончики для наших хлопців у окопах. Угу. Вона вразила відповідь одної з матерів, каже, чужих дітей нема. Ну так. Ось. І вони от то своє материнство, ту свою любов, турботу передають хлопцям на передовій. І, знаєте, це став момент такої терапії для них. Ну, це важливо, але це абсолютно відповідає назві центру. Центр зцілення ран війни. Абсолютно. І, мабуть, варто згадати про третю місію, третє служення. Це душпастерське. Душпастерське, так. То, що я вже трошки це почав, переплів.
Бо, знаєте, був ризик, можливо, щоб все зупинитися тільки на тому, що це буде місце молитви, там на неділі на Будень, якщо випадає велике свято, і все. Але дякую Богу, що починаючи все з молитви, і молитва є центром нашої діяльності, все-таки, бо молитви ми зустрічаємо Бога, і Бог все тоді, я вам казав, що були випадки, де я хіба міг розвести руками, а Бог подіяв. І це. І справді ми налаштували завдяки і цьому нашому центру цілий ранній щонадійне, ну, у нас і так було, щонадійне було служіння в тому підвалі і великі 12 свята, але тепер ми можемо знати, з нагоди того, що ми зустрічаємося з нашими матеріалами, батьками, вдома. Здійснювати служіння саме там, так? Так, так, так. Що ми літургію молимося там. І так ми продовжуємо ту традицію, яку ми започаткували з парафіянами, що ми робимо свято для дітей, свято Миколая, Різдво. Це вже другий рік, чи третій? 22-й, майже третій, можна сказати. Майже третій, так. Яке так, свято, так, коли попало. Так, так. Що ми організували свято Миколая. Миколая ми організували не тільки для дітей, ми так і для педагогів минулого року організували. З Миколаєм ми пройшлися трошки з нашими самотніми людьми похилого віку, їх відвідали. Ось. Цього року трошки за браком часу не всіх вдалося це відвідати. Але ми того року мали такий більший фокус на наших діток. Були виступ, всі задіяння. Прийшло більше, ніж я думав, але дякую Богу, що Миколай був добрий, і він передбачив, що буде ще більше. Ось. І також ми вже продовжуємо вже таку започатковану добру традицію парафіальної різдвяної коляди. І цьогоріч ми колядували, долучилися до такої коляди різдвяні пташки, яку організував отець Роман Гром. Що це були такі колядування на дрони для 80-ї бригади. Ось. Ну, от ще і волонтерство розвивається. Так, так. І ми під тим гаслом проколядували, знаєте, така була гарна коляда. І люди, найперше, ще не знайомі з традицією коляди різдвяної. Ось. І для багатьох, коли ми приходили, це був такий, знаєте, вау, щось таке нове, але дуже таке позитивно відгукувалося. А ще, коли ми говорили з нагоди того, чого ми ходимо, колядуємо, та, і ми пригадували, власне, про те, що наші Збройні Сили потребують нашої уваги, молитви і підтримки такої практичної. Ось. Тому дякую всім, хто колядував і всім, хто приймав. Це прекрасна історія, прекрасний приклад того, як започаткована парафія стає на ноги, міцнішає, коли вона ще і має велику місію соціального служіння, допомагає тим, кого війна справді побила, зранила, кого війна виштовхнула із свого дому, кого війна осиротила. І коли парафія допомагає воїнам, щойно сказали, тобто розуміючи, як важливо поєднувати розвиток парафії із соціальним служінням, із допомогою тим, хто потребує. І мені здається, що це має сприяти і розвитку вашої парафії, і відродженню міста Гостомеля, пораненого, побитого, поруйнованого агресивною російською армією, ну і зрештою розвитку парафії Української греко-католицької церкви. Я вам дуже дякую за цю розмову, за приклад служіння, за те, що ми тепер знаємо про ще одну парафію на Київщині. Сподіваюся, що ця розмова була цікава нашим слухачам, нашим глядачам. Я ще хотів би так на завершення висловити слова щирої вдячності всім жертводавцям, які не тільки нам якось допомагали, та, але всім українцям, чи навіть по світі, які потерпають. Так? А так хотів би на завершення справді подякувати Патріаршій фундації «Мудрі справи», яка справді нам дала такий поштовх до нового етапу, такого трошки розвинути більше і ширше нашу діяльність і тут тривимірно. Так, так. Також хочу подякувати Caritas Київ, з якими також від початку співпрацюємо, і Українській освітній фундації, бо вона також підтримує завдяки можливості взяти участь в тих грантах. І ми, зокрема, маємо можливість також підтримати ту діяльність нашої спільноти родин полеглих. Ось тому і лицар Колумба також хочу подякувати, бо це справді ми отримали такі досить такі, знаєте,
нелегко було носити ці пакунки. Тому всім жертводавцям, може, когось і не згадав, та й не всіх можна пам'ятати. Всі, хто допомагає не тільки через нашу парафію, але через усю нашу українську католицьку церкву і всі інші волонтерські рухи, щире і справді велике спасибі. Дякую вам за розмову. Отець Роман Славич, адміністратор парафії Преображення Господню Української греко-католицької церкви в Гостомелі, був нашим гостем. Розмову з ним провадила Галина Бабій. Слава Ісусу Христу! Слава Нікі Богу! Добра розмова на живому радіо Воскресіння.